Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetim. Som v kapitole čísla 1. 70 років. 70 rokov. Вам 70 років. Máte 70. Вам 70 років. Máte 70 rokov. 90 студентів. 90 študentov. Дев'яносто. Дев'ять років. Дев'яносто років. Дев'ять років. Дев'ятдесят років. Одна машина. Шість машин. Шістдесят машин. Одно авто. Шість аут. Шістдесят аут. Шістдесят. 60. 50, 60, 70. 50, 60, 70. 18 и 80. 18 и 80. 80. 80. 40, 50, 60. 40, 50, 60. 80, 90, 100. То есть 80, 90, 100. 70. 70. А? А. 9. 9. Млеко. Молоко. 6. 6. 80. 80. 90. 90. 100. 100. 100 аут. 100 машин. Перфектно.